Цюрвійську вулицю, вгорі якої розташовується Академія сухопутних військ, а внизу СБУ, кожна нова влада називала на свій смак: Паргаси, Кадецька, Пеовяков, Тельмана, Бескіденштрассе. 1944-го, після так званого визволення Львова, радянська влада назвала її Гвардійською. Після Революції Гідності мешканці цієї вулиці ініціювали її перейменування у вулицю Героїв Майдану. Серед ініціаторів був Юрій Досяк, який написав електронне звернення до міськради. Насправді почав з банальності, я просто пост на Фейсбуці написав про те, що от є у Львові така вулиця, не зрозуміло, в час якої гвардії названа, і пасувало б її перейменувати, наприклад, тоді я пропонував якось Героїв Небесної Сотні, бо якось приблизно так. Пост набрав дуже-дуже багато поширень. Через тиждень плюс-мінус відкрилося голосування на сайті міської ради. Більшість львів'ян проголосували за перейменування Гвардійської і за місяць вже висіли на будинках нові таблички. Оце все лякає. Ну, чесно сказати, ми нічого не міняли. Взагалі жодного документу поки що не довелось поміняти. Тобто, наскільки я розумію, коли треба буде вклеювати фотографію в паспорт, то, можливо, там тоді реєстрацію змінять, назву або ще щось таке. Свідоцтво про право власності теж не потрібно міняти. Саме труднощів зі зміною всіх документів, зокрема фінансових витрат, і найбільше боялися мешканці села Малихова, а ще з моральної точки зору не хотіли, бо на цій вулиці мешкає важко поранений десантник. 140 зі 341 жителів вулиці були проти перейменування вулиці Нової на імені героя АТО Тараса Дороша, який пішов служити добровольцем, коли його односельчани масово ховалися від повісток. Тарас загинув у січні 2015-го у віці 27 років. На цій вулиці він народився і жив. Справа дійшла до суду, який ухвалив рішення про зміну назви вулиці на честь героя. Таблички з новою назвою вулиці є лише на трьох будинках, де мешкають родичі загиблого. Пан Роман у числі тих, хто не змінить табличку на будинку, каже, що є нові квартали у селі, і там можна було назвати одну з вулиць іменем героя. Дали квартал, землю. Не розбиті квартали вулиць можна було назвати. Школу перейменували, топичів, гроші дали, похорон зробили. Що міняється, той мінінгіт. Що зробили на вулиці. На Львівщині у багатьох селах і містах з'явилися вулиці і пам'ятники героям Майдану і війни. Це період, це роки, які народжують нових героїв, знаних нам, відомих, близьких. Це ті люди, які достойні того, щоб дійсно їх не забули, щоб вони не залишилися в минулому абсолютно невідомими і непізнаними. Це нормальний процес, так має бути. Водночас застерігає, що до питання декомунізації варто підходити зі здоровим глуздом. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів, ми разом.